Саме з нагоди 20-річного ювілею зібралися у будинку Євангелія, міста Дунаєвець, члени церкви євангельських християн-баптистів, пошановувачів радіопрограми «Голос вічної любові». Керівник цієї церкви, пресвітер Микола Каспров, був ініціатором створення цієї передачі і трансляції її по обласному радіо. Щоб книга «Біблія», вона просто стала конституцією життя кожної сім'ї. У 92-му році я виявив бажання поїхати на оптелерадіо, щоб розпочати цю справу. Мене з радістю прийняли Анатолій Якович спочатку, потім я познайомився з Чижом Валерієм Івановичем, потім я познайомився з Фейчуком Михайлом Михайловичем, які багато мені допомагали у тих справах, яких я просто не розумів. Ми не знали, як будувати ті програми, але пройшов певний час, ми почали отримувати сотні листів. Для здивування і на обласному радіо ми отримали найбільше листів, і це було поштовхом навіть і підтримкою для керівництва, щоб ця програма існувала. Після цього в нас зародилася ще одна програма «Від щирого серця». І ми почали використовувати вітальні листівки з християнським ракурсом. Це що означає? Християнські пісні, пісні про добро, пісні про маму, пісні про гарні відносини, про мир. Поряд родилася ще одна програма «Жива вода» для дітей. Це є хороші уроки християнської етики. На сьогоднішній день, на хвилях обласного радіо звучить всі три обласні радіопрограми. Слова привітання з нагоди 20-річного ювілею прозвучали від багатьох пошановувачів християнських радіопрограм. Зокрема, від керівника обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів, від професора психології із США, колег із Чернівець та інших гостей. Більш широке відзначення 20-річчя радіопрограми «Голос вічної любові» відбудеться восени у приміщенні облтелерадіокомпанії «Поділля-Центр».